вечір. В ефірі на телеканалі «Інтер» спеціальний проект каналу «Мир і війна». Я Олексій Фадєєв. Сьогодні говоритимемо про бюджет країни на наступний рік. Кому житиметься добре, а кому погано? Вітаю, мене звати Роман Бочкала. У нашій програмі ми говоримо з гостями студії, як і на будь-якому ток-шоу. Але у нашій програмі це ще не все. І сьогодні у віртуальному режимі в цій студії разом з нами будуть реальні люди в режимі онлайн. І як ви вже зрозуміли, тема сьогоднішньої програми – бюджет України на 2021 рік. Власне кажучи, бюджет країни – це ми працюємо, ми платимо податки, ми наповнюємо бюджет. Точно. Чому наступного року дадуть більше вчителям, ми розуміємо. Але чому збільшать видатки на силовий блок, на офіс президента? Про це ми сьогодні будемо говорити. Таке враження, що саме влада та силовики постраждали від коронавірусу найбільше. А зовсім не підприємці, на плечі яких і ліг тягар, і, можливо, ляже ще більше. У будь-якому разі, давайте подивимося, яким бюджет на наступний рік бачить сам український уряд. До речі, нам дали перше ексклюзивне інтерв'ю сьогодні. У 2021-му влада обіцяє радикально збільшити мінімальні зарплати аж до 6,5 тисяч гривень. На третину виростуть оклади медиків, заплатять за це в першу чергу підприємці. Уряд планує значно збільшити збори податків. Долар матимемо по 29, тож з ним підуть вгору й ціни. Наступного року на допомогу тим, хто не може сплатити комуналку, заклали усього 36 мільярдів гривень. Майже вдвічі менше, ніж у 2018-му. Бюджет 2021 в першу чергу бюджет силовиків. Міністерство внутрішніх справ отримає 100 мільярдів. Значно зростуть видатки на СБУ і прокуратуру. А от на коронавірус дали лише 2 мільярди – на вакцину. Урізали і бюджет військовиків. У 2021-му Україна знову житиме за чужий рахунок. Дефіцит, як завжди, покриватимуть за рахунок МВФ та банків, у яких будуть позичати гроші і на збільшення соціалки, і на попередні борги. Усього у 2021-му влада планує позичити 702 мільярди гривень. Це 20 тисяч із кармана кожного українця. Тож, це кінець чи початок епохи бідності? Сьогодні головне питання до гостей у нашій студії. Кінець бідності чи її початок? Це головне питання до наших гостей в цій студії сьогодні. І найголовніше, сьогодні з нами у студії міністр фінансів Сергій Марченко. Пане міністре, добрий вечір. Дякую, що прийшли до нас. Одразу до вас перше питання. Можна? Звичайно. Цього липня заявили, що в бюджеті на наступний рік не буде скорочення субсидій. Зараз в проєкті маємо майже на 3 мільярди менше. Чому так? Я хочу сказати, що це не відповідає дійсності. В бюджеті цього року передбачено на субсидії 37 мільярдів. Цих коштів вистачає. В наступному році передбачено майже така ж сума – 36,6. Поясню чому. Тому що у нас вартість енергоносіїв, ціни енергоносії не зростають. У нас мінімальна заробітна плата зростає, це дозволяє нам мати можливість абсолютно профінансувати всі необхідні видатки на субсидії. Тому ваші акценти, які ви ставите, вони, знаєте, дещо заангажовані, я назву їх так. Пане міністре, насправді ми збирали питання у нашої аудиторії, і вважайте так, що ці питання вам задають прості українці. Це те, що хвилює людей, це те, що протягом тижня, власне кажучи, обговорюється в соціальних мережах тощо. І в мене теж питання до вас. От, власне, у кошторисі запроваджене суттєве підвищення мінімалки до 6,5 тисяч гривень, також збільшення видатків майже по всіх статтях. То де будемо брати гроші? Все дуже просто. Ми заклали ефект від детінізації. В зв'язку з боротьбою з крутками з ПДВ в цьому році за 4 місяці. Ну, цей ефект закладали рік тому. Я не був міністром фінансів, і цей ефект не закладали. Тому 4 місяці ми маємо досить потужний ефект боротьби з тіньовими схемами з ПДВ. І ми цей ефект заклали наступний рік. Це дозволяє нам профінансувати всі необхідні видатки. І я не бачу в цьому абсолютно ніякої проблеми. І це не є тиском на бізнес. А як будете, власне, протидіяти скруткам? Тут же насправді все зрозуміло. СБУ всі знають, як це відбувається.
Ну, якщо ви знаєте, я вам пояснити, є така система блокування податкових накладних. Є ефективні податкові накладні. Я просто бачу по цифрам. У мене зараз в бюджеті цифри збільшуються від ПДВ суттєво, порівняно з минулим роком. Для прикладу, якщо в минулому році ми збирали N суму, зараз ми збираємо її на 6%, допустимо, більше. 6 мільярдів, наприклад, пішло тільки за останній місяць. Тому це вам відповідь на питання, яка боротьба з схемою з крутками. Це реальні факти, реальні цифри. Скільки я їм оперую. Є в планах якесь доотримання в бюджет саме за рахунок детінізації? За рахунок ефективного адміністрування ПДВ імпортного і внутрішнього ми передбачаємо збільшення доходів на 80 мільярдів гривень. Ну, це суттєва сума. Суттєва. Ну, але а що з запозиченням 700 мільярдів? Що взагалі з дефіцитом бюджету? Дефіцит бюджету – це те питання, яке нам постійно опоненти кажуть, що ми завищили дефіцит. Ми кажемо, дивіться, в цьому році у нас 7,5% ВВП дефіцит. В цьому році криза. В цьому році ми мали необхідність підтримати як економіку, так і громадян через державні інтервенції. В наступному році ми ще не відійшли від кризи. Ми маємо дати економіці рестарт. Ми дати можливість громадянам відчути турботу держави про них. І тому ми вважали за необхідне закласти цей рівень дефіциту. Цей рівень дефіциту практично узгоджується з тим індикативом, який нам поставив Міжнародний валютний фонд. Тому я не бачу жодної проблеми ні щодо розміру дефіциту, ні щодо джерел фінансування. Ми матимемо всі можливості щодо фінансування цього дефіциту. Тобто я правильно розумію, що оцей дефіцит – це десь це очікування зростання, які мають перекритися за рахунок зростання економіки в наступному році. Дефіцит – це поштовх. Ви знаєте, є цикли економічної динаміки. Не можна в циклі, коли у вас є падіння, скорочувати видатки. Це значить, що ви ще більше заганяєте себе в яму, ваша економіка не буде зростати, тому ми мали всі підстави, як і країни інші світу, передбачити цей розмір дефіциту. Головне завдання – джерела фінансування. Ми вважаємо, що ті джерела фінансування, які ми передбачили, вони цілком реальні, і ми маємо змогу їх забезпечити. Добре, тоді я пропоную переходити до нашої аудиторії. Це абсолютно реальні люди. Це так само, якби вони були в цій студії, тільки в режимі онлайн. І зараз у нас на зв'язку людина, яку питання податків та, власне, мінімалки стосується безпосередньо. Це підприємець з міста Київ Олександр Артемчук. Він зараз нас чує, він виробляє обладнання торгівельне для магазинів, ресторанів, тощо, має 15 працівників. Тобто це типовий представник малого та, можливо, середнього бізнесу, який героїчно намагається займатися бізнесом в нашій країні, як і сотні тисяч людей. Власне кажучи, Сашко, скажи, будь ласка, чи ти нас добре чуєш? Добрий вечір, уважаємі ведучі, слышу вас хорошо. Скажи, будь ласка, як ми щойно почули, нам пообіцяли, що не буде збільшення податкового навантаження на малий та середній бізнес. Чи віриш ти у це? І, власне кажучи, що тебе зараз непокоїть найбільше? Враховуючи, що ти пережив коронавірусне, такі, скажімо, падіння виробництва, і ми зараз всі в очікуванні того, що, можливо, буде друга хвиля і знову жорсткий карантин. Роман, спасибо за вопрос. Як ти сказав, що героїчно ми пройшли через пандемію, вийшли з цього стану, ну, не вийшли, так, хорошо, скажімо, виходимо ще в процесі. Но у мене от перший вопрос міністру. Скажите, пожалуйста, вот стоило после выхода карантина сразу поднимать минимальную заработную плату, которая провоцирует нагрузку нас, как предпринимателей, платить больше налогов? Это первый вопрос такой, который вот меня беспокоит. Так как во время карантина наш бизнес очень сильно просел. Мы еле с трудом находили те ресурсы, чтобы платить, выплачивать нашим сотрудникам заработные платы. Для нас это был очень тяжелый период, но, слава богу, мы прошли. Как было обещано гарантом, поддержка малых предпринимателей, там, кредитные каникулы, какие-то налоговые льготы, абсолютно этого не было.
Сашко, ми тебе почули, давай дамо можливість відповісти на твоє питання. Я думаю, воно абсолютно типове для багатьох підприємців. Будь ласка, пане Сергію. Ми вважаємо, що підвищення мінімальної заробітної плати – це назріла необхідність, оскільки в нас співвідношення між мінімальною і середньою заробітною платою на сьогоднішній момент складає 45%. В інших країнах світу, наприклад, Польща, Туреччина – це рівень вище. Наприклад, Польща – це 50-60%, Туреччина – 60-72%. Тому це технічний показник, який дозволяє нам збільшити тарифну сітку і зарплату всій бюджетній системі. Що стосується підприємців? Шановні підприємці, я вас прекрасно розумію, що це, можливо, буде якимсь чином впливати з точки зору податків. Але я хочу, щоб ви зробили детінізацію і заплатили заробітні плати реальні своїм працівникам. Ну, тому, так, що всіх Сашко, він якраз і платить реально, і він не хоче платити в конвертах. Плат, я поясню. З цих заробітних плат платиться податок з доходів фізичних осіб, платиться єдиний соціальний внесок. Єдиний соціальний внесок – це не податок, це внесок на виплату пенсій. Скільки в нас пенсіонерів, це все зрозуміло, мільйонів, але ж від цього не легше підприємцям. Чекайте, чекайте, можна я скажу? От я зараз почув вашу розмову, вона абсолютно професійна. От нас люди звичайні дивляться. Я вам скажу так, то підприємці, з якими я спілкувався, кажуть одне. Як все добре, держава приходить по податки. Все гаразд, ми все платимо вчисту. Як погано, ми не маємо не лише ніякої підтримки від держави, а ще й знову приходять по податки. А що нам робити, кажуть люди? Просто дайте відповідь. Ну, от конкретне було питання щодо можливих пільг у зв'язку з коронавірусом. Зростання мінімальної заробітної плати – це не є податком. Давайте не обманювати людей. Це не є податком. Це не є податком. Податки на малий та середній бізнес ми не збільшуємо. Крім того, ви маєте на увазі, ми передбачали, не перебивайте мене, передбачили програму кредитування, рефінансування кредитів, портфельних гарантій. Тому жодного тиску на бізнес малих і середніх не передбачається. Але платіть заробітну плату достойну своїм працівникам. От і все. Ну, я не знаю, Сашко, може відкоментуючи, задоволений ти цією відповіддю. Будете платити достойну заробітну плату? Я би, якщо можна, ремарку небольшу, Сергій Михайлович. Что касается нагрузки, мы сегодня платим ЕСВ 22%, НДФЛ 18%, военный сбор 1,5%. С увеличением этой заработной платы минимальной на нас сложится эта нагрузка. Так как мы являемся там импортерами, и опять же неправильно вот сейчас идет политика курсовая, мы уже несем убытки, так как у нас до коронавируса мы завозили товар там, по курсу 30, сегодня он уже составляет 33,5 по межбанку. И это все ложится на товар. И наша покупательская способность наших лояльных клиентов падает. Они не покупают товар. Мне нечего даже заработать людям на зарплату. Минимальную. Даже эту, минимальную зарплату. Вот, это первое. Что касается валюты, я бы тоже хотел у вас уточнить, как у министра, когда нам ждать какой-то стабильности. Мы не можем планировать там, на полгода, на год, так как контракты нас вынуждают клиенты подписывать годовые, просят нас фиксировать курс на год. Олександре, ми вас почули, я думаю, достатньо меседжів. Будь ласка. Я хочу сказати, що зараз у нас стабільна валютно-курсова політика. Я не бачу коливань гривні по відношенню до долару США чи до євро. Або якщо вони є, вони мінімальні, як по одну, так і в інший бік. Я хочу сказати, що курс на наступний рік ми закладали в бюджеті 29,1. Можете орієнтуватися на цей курс, це може бути нормальним вашим орієнтиром. Ну що, я думаю, варто почути вашого безпосереднього Олександре, шефа. Олександре, дякуємо вам. Пане Олександре, дякуємо. Так. І сьогодні вранці, давай розкажемо, трішки привідкриємо нашу завісу. Сьогодні вранці наша журналістка зустрілася з прем'єр-міністром України. Так, і, власне, давай саме почуємо. Так, і сьогодні, власне, ви вперше зараз почуєте якийсь медійний, публічний коментар прем'єр-міністра щодо майбутнього бюджету країни. Бюджет 2021 року України є збалансованим. Він містить в собі і стимулювання розвитку економіки,
і виконання всіх соціальних зобов'язань держави. Це бюджет, який містить збільшення заробітної плати лікарів і вчителів. У нас є абсолютне розуміння покриття цього дефіциту бюджету. Це не лише залучення коштів на внутрішньому і зовнішньому ринках чи від співпраці з нашими міжнародними партнерами. Це також і закриття цих так званих дирок в сфері податкової і митниці, які були попередні роки. Закриваючи так звані скрутки, закриваючи схеми на митниці, ми наповнюємо бюджет і будемо продовжувати робити це і далі без збільшення податкової бази, без збільшення навантаження на бізнес. З точки зору малого бізнесу, то збільшення сплати податків всього-навсього складе від 92 до 200 гривень в місяць. Тобто це не є навантаження по кожній людині. Причому це переважно кошти, які будуть платитися з фонду оплати праці найманих працівників. Романе, ти знаєш, у мене є одна підозра. Вибачте. Я розумію, що чинна влада, звісно, так, котра зверстала цей бюджет і презентує його, сьогодні презентувала в Раді, звісно, вона буде його відстоювати. Я би хотів запитати опонентів. Це відбувається завжди. Це не все ж нам опонувати нормально. Вам, правда? Панове, що, які думки у нас в аудиторії? Хто перший? Будь ласка. Ой, прям, пане Миколо. Доброго вечора. Кандидат економічних наук, ви правильно? Так. Точно. Дякую. Шановні колеги, шановні телеглядачі, ви знаєте, я в політику прийшов з виконавчої влади, в тому числі я працював в фінансових органах, працював міністром фінансів Автономної Республіки Крим і звик до оцінок уже в Верховній Раді, особливо перед першим читанням бюджету, до обережних оцінок. Ну і взагалі така є традиція говорити про те, що в парламенті перед першим читанням, що ми подивимося, що в ньому є, що в ньому немає. Напередодні розгляду бюджету дуже було багато чуток і пліток навколо можливих відставок економічного блоку уряду, міністра фінансів, міністра економіки. Частково ці підозри підтверджували представники фракції партії «Слуга народу», говорячи про те, що це можливо. Чесно кажучи, я в присутності пана міністра можу сказати, що я не є прихильником таких кадрових рішень. Я вважаю, що міняти потрібно весь уряд і те, що зараз говорив прем'єр-міністр України, нічого, крім обурення, у мене не викликає. Чому? Я поясню. І, якщо можливо, задам питання в кінці. Я не буду довго. Перше, я вважаю, що те співвідношення, яке закладається підвищення боргового навантаження на державний бюджет і тих нових запозичень, абсолютно нереалістично. Ну, от декілька цифр, я, може, десь помиляюсь. Шановний пане міністр, мене виправить. При постмайданній владі, постмайданна влада прийняла країну з борговим навантаженням 560 мільярдів гривень зовнішнього боргу і внутрішнього, і зовнішнього в сумі. За підсумками 2020 року сума наших зобов'язань буде складати 2 трильйона 350 мільярдів. Якщо подивитися на цей бюджет, то знову ж таки ці зобов'язання зростуть десь на 300 мільярдів гривень. Я не буду вдаватися зараз, я розумію, що в мене коротка репліка, я не буду оцінювати, аналізувати всі статті видатків. Ну, якщо говорити там про медицину, там дуже є багато питань до всіх моментів, починаючи з підвищення видатків на офіс президента, на цю вакцину, яку вистачить там буквально на декілька мільйонів людей, при тому, що у нас тільки пенсіонерів 11 мільйонів, і так далі, і так далі. У мене питання наступне і головне. Я вважаю, що уряд не дає свого бачення, і це питання не тільки до міністра фінансів, а до всього уряду, не дає свого бачення, як країна від цієї кризи буде виходити. Тому що підвищувати кожного року боргові зобов'язання держави, не даючи жодних чинників для зростання економіки, от ви уряд пропонує закласти макроекономічні показники 4,8% зростання валового внутрішнього продукту за підсумками наступного року.
В цьому році ми маємо вже десь біля 7%, ви прогнозують десь біля 10% падіння. Якщо можна, пане Миколаївич, як будуть цього досягати, це перше. А друге питання стосовно мінімальної заробітної дуже плати. Дуже коротко, пане Миколаївич. Стосовно мінімальної заробітної плати. От ви плануєте підвищити її на 6,5 тисяч гривень. Коли вам сьогодні в залі задавали питання, що це буде навантаження для бізнесу, мені здається, що ви мали відповісти, що це... дійсно, підвищення соціальних стандартів наших громадян. До речі, коли ви підвищували 25 серпня мінімальну заробітну плату, ви не зробили підвищення тарифної сітки, про що ви говорите зараз, а просто підвищили мінімальну заробітну плату, навпаки, зробивши перекоси в оплаті праці бюджетних працівників. Питання, знову ж таки, в наступному. Чи розумієте ви, що дійсно це головне питання саме соціального захисту наших громадян? І чи розумієте ви, що такий підхід, він абсолютно, навіть, скажімо, слова щодо того, що це виключно для того, щоб ви зробили на цьому акцент, щоб закрити дефіцит пенсійного фонду, це абсолютно ненормально. І знову ж таки виникає питання до ситуації з тарифною сіткою, чи дійсно буде вона підвищена. Головне питання все ж таки до ситуації з боргами, як країна з них буде виходити, як ситуація має поліпшуватися в наступні роки, тому що зараз ми спостерігаємо тільки підвищення боргового зобов'язання. Дякую. Так, дякую. Будь ласка, пане міністр. Коротко, максимально зрозуміло. Декілька фраз. З приводу боргів. В наступному році передбачається скорочення державного боргу на 3%. Ми про це сказали в нашій презентації, у нас є чіткі розрахунки, яким саме чином ми це будемо робити. І скільки ми маємо виплатити в цілому? Цифри є в бюджеті, дефіцит бюджету 270, загальні виплати близько 600 мільярдів. Як він може знизитися, якщо ми віддаємо 400, а залучаємо 700? Як він може знизитися? Питання, яким чином, скільки ми виплачуємо, який розмір дефіциту, всі розрахунки є на сайті. Будь ласка, ознайомитись. Я готовий до професійної дискусії. З приводу мінімальної заробітної плати. Ви кажете, що єдина тарифна сітка не переглядається. Переглядається. І в цьому році переглядається, і в наступному році переглядається. 25 серпня ви її не переглядали. Це мінімальна заробітна плата. Це заробітна плата, в першу чергу, лікарів, освітян і соціальних громадян, які, соціальних працівників. Тому говорити про те, що ми комусь там робимо якісь проблеми, я б не сказав би. Питання в іншому. Яким чином держава через збільшення мінімальної заробітної плати може стимулювати додатковий попит, додаткові можливості для економіки через зростання заробітних плат? Тому що це наші люди, це освітяни, це медики. Я не бачу категорично нормальних заперечень щодо це абсолютно нормально, але у вас абсолютно інший підхід. Ласка, і немає жодних чинників щодо стимулювання економіки. Пані Микола, ми вас вже чули. Будь ласка. Якщо дозволите, так, у мене теж питання до пана міністра, я скористаюсь цією можливістю. Розумієте, ми говоримо про те, що кожен бюджет має свою філософію. Да? І бюджет, насправді, це дуже така сконцентрована для нас, для всіх українців, політика країни на наступний рік, два, три, інколи навіть п'ять. Тобто це не про цифри, це про те, як ми всі будемо жити, з чого брати гроші, де ми не отримаємо гроші, де ми не отримаємо освіту або інші якісь сервіси. Пан Зеленський вже обіцяв нам країну-сервіс, да? Але філософія цього бюджету для мене трошки незрозуміла, тому що видатки на оборону, наприклад, залишаються майже на тому самому рівні, навіть зменшені на 123 мільйони, да? А видатки на генерального прокурора офіс збільшуються на 2 мільярди. Видатки на державне управління справ президентом, тобто дачі, літаки, щось іще, збільшуються на мільярд. Тоді як на ветеранів, наприклад, та ж сума, яка була на минулий рік, тобто не збільшується нічого. На пенсійне забезпечення і на все соціальне забезпечення громадян збільшення лише на 1% в порівнянні з минулим роком. Тобто філософія для мене дивна, і я сподіваюся, що ви нам її поясните. Ну, до речі, цікаве питання. От яка філософія так суттєво підвищити видатки на силовиків? Це цікаве питання. Ну, так, це нагадує про Лукашенка, до речі. Він теж багато років силовиків годував, фінансував. Ні, я просто про аналогію. Дивіться, це просто цифри. Сухі. ДБР, прокуратура, СБУ, МВС. Всі отримали набагато більше, ніж минулого року. Якщо була професійна дискусія, відповідайте професійно, тільки так, щоб це було зрозуміло людям. Я поясню. Бюджет не є бюджетом силовиків. На сектор оборони і безпеки ми передбачили
5,93% ВВП. Менше на 123 мільярди. Зростання практично не відбулося. Там буквально 9 мільярдів. Але у нас ключові меседжі цього бюджету, те, щоб було зрозуміло. Ми вважаємо, що цей бюджет рестарту. Цей бюджет можливостей для розвитку. Ми даємо можливості розвитку для розвитку. Розвитку силового блоку? Ні. Ми даємо можливості для розвитку через мінімальну заробітну плату, через інвестиційні проєкти вкладення держави, інфраструктуру, залізничні перевезення і так далі. Тобто це збалансовані соціальні зобов'язання і бюджетні можливості щодо інвестиційних видатків. Нас дякуємо, на жаль, ще багато бажаючих прокоментувати. Питання, дайте мені якщо можливість. Можна, коротко, дуже бо коротко. Ми не всіх встигнемо зараз. Дуже коротко. Тобто тут по філософії я сказала, але мені важливо, чому уряд на сьогодні не виконує навіть ті обов'язки, які він мусить виконувати, наприклад, по відношенню до Верховної Ради. 2 квітня Верховна Рада прийняла закон про так звану боротьбу з ковід. Це був один з небагатьох законів, от колеги можуть мене підтримати, який об'єднав залу. У нас там було 300 щось голосів. До речі, у нас з цього приводу є коментар прем'єр-міністра. Ну, якщо ви не проти, хай прем'єр-міністр прокоментує це питання. Будь ласка. Дайте мені задати питання. Ну ви ж задали. Ми практично 2,5 місяці протримали 6 галузей економіки, в яких доволі велика кількість зайнятих осіб, малий і середній бізнес протримали закритою і без можливостей розвиватись, заробляти гроші. Україна має можливість інвестувати в інфраструктуру. Це одна з найкращих інвестицій з точки зору економічного розвитку, мультиплікатора, створення робочих місць. Це дало нам можливість наповнювати бюджет і втримати економіку, показати кращий результат в другому кварталі. Замість очікуваних 14% просідання економіки ми отримали 11%, трошки менше просіли, ніж навіть очікували. Буквально в середу на засіданні уряду було дане розпорядження провести аудит. Держаудитслужба таке розпорядження протокольне вже отримала. Тому найближчим часом, там згідно процедур, встановлених законодавством, ми отримаємо офіційні результати аудиту ковідного фонду, які зможемо надати нашим міжнародним партнерам. Будь ласка. Ні, у мене тоді питання, колеги. Коли тут уряд... у всіх питання, пані Альона. Ні, ну вибачте, ви ж мені не дали задати питання. Ви часом ваших колег, ми ще повернемось до вас. Чекайте, так, стоп. Вам же тільки що обіцяли, ми дамо відповідь. Але дуже коротко. Ви нам обіцяли дуже коротко. 10 секунд. Будь ласка. Коли уряд виконає закон 2 квітня і подасть Мінфін разом з НБУ національну програму цільових кредитів якраз для оплати заробітної плати працівників? Коли ви подасте закон податку на виведений капітал, який обіцяв президент Зеленський, і чи підтримуєте? Маєте ви закон про локалізацію і індустріальні парки, які єдині можуть дати зараз бюджет розвитку країни? З приводу всіх ініціатив, вони можуть бути підтримані парламентом, але бюджет – це реальний механізм. І ми вважаємо, що ті засади, які ми заклали в бюджет, є цілком збалансовані. З приводу податку на виведений капітал, ми реально прораховуємо можливість запровадження. На даному етапі підстав казати, що ми зможемо або не зможемо, немає. Ми зараз рахуємо в процесі розрахунків. Тому немає необхідності вважати, що ми це не виконуємо. Ви підтримуєте закон про локалізацію індустріальні парки? Так, давайте ви вже переходити ласка, далі. Будь ласка, підтримати. Я вас прошу, дуже багато у нас питань. Багато гостей. Будь ласка, пане тут Володимир. Тут пролунало багато критики щодо цього бюджету. Напевно, я почну з позитиву. Я похвалю Кабмін і Міністерство фінансів, що вони дійсно подали бюджет вчасно і що задум цього бюджету, бюджет можливостей для розвитку, дуже хороший. Але насправді на цьому всі позитиви цього бюджету закінчуються. Я як представник профільного комітету бюджетного там досить детально проаналізував цей бюджет. І якщо говорити, що це можливості для розвитку, як вірно тут вже було зазначено, це можливості для розвитку Офісу Президента, де 1,270 мільярда дали грошей вперше за історію України більше мільярда. І це можливості для розвитку силовиків. Як дійсно сказали правильно пані Альона, що для силовиків не всіх на армію не дали, вперше, знову ж таки, з 2014 року не збільшили. Армія – це не силовики, це так, оборона. Так, це оборона, все вірно кажете. І йде така маніпуляція, коли спеціально об'єднали армію і МВС для того, щоб сказати, що ніби там все нормально. Насправді армії не дали, а обороні дали. Тепер
Друга річ важлива. Що чи можливо цей бюджет оцінити? Неможливо, тому що немає програми дій уряду. Якщо наша мета була б, наприклад, доступна медицина, цей бюджет не виконується. Немає 5% видатків на медицину. Якщо мета держави, не знаю, забезпечити діяльність президента, тоді це хороший бюджет, бо це забезпечується. І останнє, за рахунок чого це все, весь цей, вибачте за слово, бенкет? За рахунок трьох речей. За рахунок кого? За рахунок кого, це вірно. Ми знаємо, перше, це збільшення податків. Так, сумарно податки не збільшуються. Але на це не звернули увагу багато, скажімо так, багато фахівців, бо тільки там перші дні. Але в нас збільшуються податки на фізичних осіб, ПДФО на 1/4. А податки на бізнес, акцизи і так далі зменшуються. Це перше. Друге, за рахунок... Це було останнє у вас? Ні, це має на увазі з джерел. Третє джерело, як вже сказали, запозичення, не буду про це говорити, просто уявіть українську сім'ю, яка 2 роки живе, позичаючи ще 1/4 від сімейного бюджету. 2 роки підряд. І третє, це, вибачте, ну, знову ж таки, це ніхто не побачив, але, на мою думку, в бюджеті скрита емісія. Запозичення від на Україні від ОВДП 550 мільярдів. У нас в рекордні роки було 200 мільярдів в попередньому році. Ви ж відповідаєте де можна взяти... на питання, скажіть, скільки погашення буде цих ОВДП? Ні, я розумію, що навіть не запозичення, можна я закінчу, не перебувати. Послухайте, я скоро може... Ну, давайте може просто... Я розумію, що у вас 500... є позиція, але я хочу відповісти. Дивіться, всі ці цифри названі вами... Ми маємо забезпечити, то, щоб ми маємо виконувати закон. Чому ви не кажете, що прийнятий закон про прокуратуру, який нас передбачає збільшення видатків? І ми, до речі, повністю цей закон не виконуємо. Ви про це не кажете, ви кажете, Міністерство фінансів збільшило видатки на прокуратуру. Так ми не збільшили в тому обсязі, який ви нам передбачали. Ну, послухайте, якщо ми зараз дивимося закон про НАЗК, про НАБУ, там теж передбачено збільшення видатків, але на антикорупційні органи чомусь це не заплановано. Я вас розсуджу. Давайте, Ростислава Павленко, будь ласка. Слухаємо. Ми ще повернемось до вас. Ви закінчите дуже коротко. Нас дуже мало часу. Давайте, доказ моєї правоти, і пан міністр на це зреагував, є те, що інфляцію, яку заклали, на 2% вище, ніж прогноз НБУ. Це не прямий доказ, що уряд планує рефінансуванням банків фінансувати бюджет. НБУ. У нас дискусія професійна з Національним банком. Знаєте? У них є свій індикатив. Ми розуміємо, що це макропрогноз. Ну, буде у нас 6%. Нормально, це не буде проблеми. Слухайте, людям це не зрозуміло. Ви зараз перейшли в надто професійну дискусію. Давайте, пане Ростиславе, вам приземлимось до людей. Дякую. Три швидких, але мені здається, ґрунтовних речі. Перший уряд Зеленського обіцяв зростання на 5%. Було падіння виробництва, ще до коронакризи було падіння економіки. Зараз нам обіцяють 4,6% зростання вже наступного року. При тому, що просідання, як казав прем'єр, тут експерти сперечаються, 9, 11, інші цифри називають, але економіка точно не в тому стані, щоб згенерувати 4,6% зростання. Питання лише в тому, як потім уряд буде відповідати за слова, і головне, президент буде відповідати за такий надмірний оптимізм. До того ж, не зрозуміло, яким чином приватизація буде забезпечена і все інше. Друге питання щодо пріоритетності. Справді, є закони, які вимагають підвищення заробітних плат на силовиків, особливо останній рік їх понаприймали, що називається. Тільки ж питання в тому, що є інші закони, які так само вимагають підняття зарплат на вчителів, на науковців, дотримання відсотків ВВП по науці, по освіті, по охороні здоров'я. І це чомусь не дотримується. Це питання не так до міністра фінансів, взагалі до тих хотілок, які озвучуються і потім зводяться в бюджеті. Але якщо ж говорити про пріоритети розвитку і створення можливостей для розвитку, то якраз освіта, медицина і наука мали би тут вести перед. І ми будемо, як Європейська солідарність, вимагати таких змін в бюджеті при його доопрацюванні. І третє питання, от щодо стимулювання економіки, зростання і подібного. Ну, йшлося вже про податок на виведений капітал, про інші речі. Але от почуйте те, що кажуть підприємці. Я думаю, що в підтримці економіки набагато ефективніше було би запровадити або перегляд ставки ЄСВ для тих, у кого зарплата в вартості складає, там, наприклад, вище 50%. Чи передбачити виплати чи податкові канікули для тих, хто найбільше постраждає
страждав від коронавірусної кризи. А так, ми записали, чи уряд записав в бюджеті зростання податкових надходжень, а потім, я думаю, що навесні прийде час для секвестру і будуть пояснювати, чому ці всі оптимізми не справдились. ЄСВ – це не податок. Це збір. Я перепрошую, але... Сергій, якщо можна не уточнювати терміни, а все-таки по суті. Я по суті відповідаю. На медицину збільшення йде рекордне. Плюс 27 мільярдів гривень. Зарплати медиків зростуть на 30%. Передбачено ковідний пакет 19 мільярдів гривень. Кошти на вакцину 2,6 мільярдів гривень. По освітянам 34 мільярдів гривень збільшення порівняно з цим роком. Зарплати освітян зростуть на 30%. Тому казати, що ми не забезпечили, це перекручування. Я не хочу таких дискусій, тому що давайте конкретно говорити, які проблеми є, які проблеми вирішуємо. Я хочу вас познайомити з пані Оксаною. Чому? Вона зараз є у нас на зв'язку, і ми в неї зараз запитаємо. Вона стежить за ефіром. Пані Оксано, добрий вечір. Мене звати Олексій, це Роман, а це пан міністр. Вітаю, пані Оксано. Скажіть, будь ласка, до речі, чи отримали ви цього місяця, минулого місяця обіцяні надбавки? Ні, ми їх не отримали, ми їх все-таки чекаємо, ми терпінням чекаємо. Аванс прийшов цього місяця 1603 гривні. Відповідно, надбавки дуже задають багато часу питань, коли в нас будуть надбавки і коли в нас будуть. Спитайте, будь ласка, міністрів, чи в нас все-таки з вересня будуть обіцяні доплати 30-50% для різного виробництва медиків. І завжди хочеться сказати, що питання завжди, коли звітують, влада, коли звітують, яка попередня зарплата медиків встановить в порядку медиків. Ні, шановні, середня зарплата медика до 5 тисяч. Подекуди медик, медсестра не отримує навіть мінімалку, яка закладена. Від 3700 отримує медсестра, максимум до 5. Я не знаю, я розумію, що ви берете цих, що розвиваєте там ці адміністрації, керівні органи, тоді виводити середнє, але ви місце на яку зараз люди. Люди у свої відпустка їздять за кордон, щоб заробити гроші, щоб одягнути дітей. Ви це розумієте, наскільки ми живемо добре? Ви знаєте, я себе зараз відчув між двома світами. Тобто тут ми чуємо абсолютно іншу ситуацію, на відміну від того, що запланував уряд. Я можу пояснити. З 1 вересня, якщо не дуже довго, я там, коротко, до реклами коротко. З 1 вересня передбачається збільшення заробітних плат лікарям на 70%, медичному персоналу молодшому на 25%. Кошти закладено, кошти вже є і кошти будуть. Ці ж самі кошти передбачені в наступному році. Тому я вважаю, що ви отримаєте заробітну плату збільшену з надбавками до кінця місяця. Добре, і зараз, будь ласка, в нас абсолютно немає часу. Чи давайте дуже коротко. Дуже два рази кажу. Я хочу захистити трошки міністра, тому що, бачите, всі на нього напали. Якщо подивитися, наш дуже популістичний Верховна Рада. За роки незалежності в нас ухвалено стільки законів, що нам треба 10 бюджетів, щоб виконати всі ці закони. Їх немає. І тому вирішили лише в частині силовиків. І, на жаль, і тут вже критика до міністра, те, що міністр і Мінфін змушений роздувати бюджет, вписувати в бюджет доходи, яких не буде. В тому числі, на жаль, і позики. Позики 270 мільярдів. Ми вас почули, будь ласка, зараз у нас реклама. Зараз ми маємо піти на рекламну паузу, на жаль. Про рекламу, але і дуже швидко повертаємо. Але за 12 хвилин ми повернемося в цю студію, дізнаємося, що думають українці, які виїхали за кордон. Залишайтеся з нами. Thank you.
Вітаю всіх, хто залишався на телеканалі «Інтер» і тих, хто щойно приєднався до нас. Це програма «Мир і війна». Мене звати Олексій Фадієв. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про бюджет 2021. До нашої студії приєдналися нові учасники, народні депутати, представники Міністерства економіки та Офісу президента. В режимі онлайн ми їх почуємо. Тож, говоримо далі, раді власне, вас будемо вітати. Переходити, та, до змісту. Кошторис 2020 рахували з урахуванням 37 мільйонів українців, а от у кошторисі 2021 закладені розрахунки на базі кількості населення 35 мільйонів українців. І, власне, це такий факт, за який просто було зручно зачепитися для того, щоб заявити те, що ми і так все знаємо. Українці від'їжджають за кордон. Я думаю, що чи не в кожній родині сьогодні є близькі, чи, можливо, там наступного рівня родичі, да, котрі працюють за кордоном. А як вони себе там почувають, ми про це сьогодні, зокрема, дізнаємося у другому блоці нашої розмови. Ну, от, власне кажучи, продовжуючи дискусію про карантин, про ті коронавірусні виклики, з якими всі ми зіткнулися, давайте зараз перейдемо до ще одного віртуального, але реального гостя в цій студії. Це Олександр, який зараз мешкає в Бельгії. У 2015 році Олександр, як біженець, покинув Україну, займався в Україні бізнесом і вже займається підприємницькою діяльністю у Бельгії. Отже, Олександр, от займатися бізнесом в Україні і в Бельгії, яка різниця? Добрий вечір. Ну, в Бельгії как бы все намного легче. Вот как сейчас как началась корона, то есть мы даже не почувствовали каких-то проблем, потому что нам сразу начали выплачивать помощь. Ну, тобто, відчули захист держави. У нас от в Україні соціальний захист – це щось для самих бідних верств населення. А в Бельгії, зокрема, тобто це для всіх. І підприємці, вони такі ж незахищені перед коронавірусом, як і всі інші. Можна мені питання? Олександре, добрий вечір, це Олексій. Я ще хочу запитати вас таке. Ви були підприємцями і в Україні, наскільки я розумію, і в Бельгії. От просто порівняйте. Ну, я був підприємством, ЧПшником в Україні давно дуже. Тобто я не займався бумажною бухгалтерією, тому що там намного все складніше було. Тут у мене є бухгалтер, який за мене все просто робить. Я відсилаю йому отчети, счета, чеки на все. Тобто він сам все робить за мене. Намного легше все. Олександр, можна от конкретно, наскільки саме легше відкрити підприємство в Бельгії? І як саме держава вам допомогла? Ну, відкрити ЧП намного легше. Це буквально займає час часу у тебе. Ти йдеш в спеціальну організацію, подаєш документи, все, тебе відкрили ЧП. А от коли було, нужна була допомога запросити, бухгалтер за мене сам все це зробив, я навіть не знав, що є допомога. Допомога ви маєте у увазі під час коронавірусу вже? Да, я просто отримав 1300 євро, я був удивлений немножко, откуда це. А потім списався з бухгалтером зі своїм, він сказав, що це допомога. Це була одноразова допомога, оці 1300 євро, чи це було кожен місяць? Взагалі, скільки ви отримали, я не кажу, заробили під час карантину? 1300 євро в місяць виплачували. И сколько месяцев? Это при том, что я работал. Я работал еще это время. Нет, это не месяц. Это был март, апрель, май, июнь. Четыре месяца. Так, и 3000... Олександре, ми вам дякуємо. Лишайтеся з нами на зв'язку. Ми перейдемо до спілкування в студії. Ага. Можливо, ви ще задасте питання. Дякуємо вам. Панове, отже, ми продовжуємо нашу розмову. Ось людина, яка виїхала. Ось... В попередньому блоці на стіл оцей наш імпровізований був викладений державний бюджет, принаймні у загальних рисах. Ваші коментарі, ваші побажання, ваші, можливо, тези на захист бюджету цього року. А чи не втратимо ми взагалі всіх українців? Знаєте, відомий жарт, що хто останній буде виїжджати, хай світло виключить десь там на кордоні. Давайте, прошу. Може, перейдемо до пана Трухіна, який, давайте, власне, є заступником голови бюджетного комітету України. І, до речі, пан Олександр, тут вас побачили ваші виборці з Марганця. Мені
прийшло повідомлення, вас чекають. Кажуть, що вже десь рік вас там не бачили. Це є неправда. У Марганці я вам можу показати повідомлення. У Марганці буває регулярно. Є у мене прийомна, є отчет о моїх посещеннях Марганца, тому є ця інформація явно неправдивою. Это первое. А если мы будем говорить не о избирателях, избирательном процессе, в который мы сейчас вошли, и чересчур много политики в обсуждении бюджета и тех вопросов, которые у нас на повестке дня, я могу сказать по телезрителю, который подключился. Во-первых, мы вместе с моими коллегами, я считаю, тут не должно быть политики, проголосовали поддержку бизнеса. Зараз поддержку бизнеса и голосовали в том числе... Политик. Голосовали в том числе мои коллеги, которые скептически отнеслись к проекту бюджета. Во-первых, это всего лишь проект бюджета, и мы вместе с моими коллегами будем над ним работать. Мы про це пам'ятаємо. Поэтому мы дали возможность, как парламент, и я считаю, это очень важно, и парламент всегда на стабильности, в том числе и экономики страны стоит, мы дали следующие инструменты. Во-первых, мы остановили период налоговых проверок, то, о чем говорил телезритель. Во-вторых, мы дали определенные налоговые льготы и послабления, Володя, как мой коллега знает, и мы за это голосовали в бюджетном комитете, для ЧПшников, как сказал упрощенный Александр. Да? Мы также дали возможность инструмент «Доступные кредиты 5-7-9». Сразу эта программа не приняла масштабы по всей стране очень активные, но на сегодняшний день уже десятки тысяч людей ей воспользовались, и есть возможность взять дешевые кредиты, такие как в Бельгии, под 5-7-9%. Мы вместе с парламентариями, с моими коллегами, вне зависимости от политики, смогли запустить механизм портфельных гарантий. Что это означает? Что бизнес, обычный бизнес, да, мелкий, средний, не крупный ни в коем случае, который остался без оборотных средств, либо испытывает недостаток средств после коронавируса, или сейчас еще, потому что мы не вышли с вами из коронавируса, вы видите, что заболеваемость растет, и не только в Украине, а во всем мире. И ВОЗ свидетель говорит о том, что, возможно, и вторая волна пандемии, если захотите, об этом с вами поговорим. Так вот, мы с коллегами проголосовали такой механизм, и теперь обычный предприниматель, не имея залогового имущества, ну, пришел бы он в банк, банк ему говорит, ну, вы понимаете, у вас нет кредитной истории, у вас нет имущества, под которое дать вам кредит, мы не могли бы вам помочь, да? Да, есть доступная программа 579, но нету денег именно для вас. Так вот, теперь человек, придя за 100 гривнами, может иметь обеспечение только 20 гривен. 80 гривен за него будет гарантировать из каждых 100 гривен государство. Поэтому человек сможет получить доступ к ресурсам, во-вторых, к дешевым ресурсам и вовремя. Сегодня очень системные механизмы запущены на рынке, в том числе финансовом. А если мы с вами будем говорить про бюджет... Давайте будемо говорити, у нас ще цілий блок. Хоче додати щось, я сподіваюся, так? Знаєте, вже півроку триває криза. Якраз в середині березня почалися карантини, і вже у нас під кінець вересня. За деякими даними в Україні вона триває 30 років. Це вся допомога, якщо подивитися, наприклад, хочу зауважити, за цей час уряд заборонив бізнесу працювати. Великій частині бізнесу просто не дозволив працювати. Закрилися ресторани, закрилися магазинчики, частину просто скоротилися. А тепер з іншого боку, якщо ти забороняєш працювати, ти повинен дати іншу сторону балансу, допомогти цьому бізнесу. Яка допомога? Ну, не перевіряє податково. Ми почули, що допомоги не було. Відсутність перевірки – це не допомога. Це смішно. Це смішно. Знаєте, на всю країну нових кредитів видано близько 1 мільярда гривень за ці півроку. 6 мільярдів – це рефінансування старих кредитів. 1 мільярд – це приблизно 0,1%, тисячна частина тих кредитів, які є сьогодні. Зрозуміло, до нас приєдналася Тетяна Острікова, економічний експерт, будь ласка. Знаєте, в чому основна різниця ведення бізнесу в Бельгії і в Україні? Тому що в Україні підприємці знають, що під ялинку їм завжди підкинуть податковий сюрприз і збільшення податкового навантаження. Так трапилося і в цьому році, адже окрім бюджету, на цей стіл потрібно ще викласти зміни в податковий кодекс, який уряд подав вкупі з бюджетом. Якщо подивитися на ці зміни, то перевірки відновлюються, податки зростають, індексуються, і акцизний податок. Це те, що всі ми платимо, коли купуємо алкоголь, тютюн, бензини. Це все зростає. Зростає екологічний податок більше, ніж на 11%. Через мінімальну заробітну плату зростає єдиний податок для ФОПів. Зростає єдиний соціальний внесок. Зростає податок з наших з вами доходів. Тобто нам з вами все одно, чи виросте ставка, але
врешті-решт ми з вами в наступному році заплатимо більше. І давайте говорити добре, чесно. Добре, ну от скажіть, будь ласка, ви як економічний стабільно. Експерт, от чи призведе це до тінізації економіки? От такий як Олександр, якого ми бачили, чи почне він платити зарплату в конвертах? Чи це вірогідно? Більшість експертів прогнозують, що підняття заробітної плати до 6,5 тисяч гривень, як передбачено з 1 липня, може призвести до того, що людей будуть оформлювати на півставки або взагалі працевлаштовувати нелегально. А в реальності нелегально. Працювати вони будуть повний день? Безумовно. Так, можливо, Олександр, це призведе навпаки до зниження надходжень в бюджет? Давайте мы с вами определимся. Я поддерживаю ваши тезисы о том, что вы сказали, нас стало меньше. Мы, как команда, и парламент, и президент, и правительство, в первую очередь хотим, чтобы каждый украинец хотел находиться здесь, в Украине. Реформы стоят денег. Вы знаете, что реформу провести без затрат невозможно. Абсолютно. Мы хотим с вами, вот смотрите, да, одновременно отремонтировать, ну, простым человеческим языком, сделать у себя дома ремонт. На это нужны деньги? Нужны деньги. Мы не хотим уезжать за границу. Когда мы обеспечим нашим людям здесь минимальную заработную плату в районе 500 евро, люди не поедут за рубеж. Потому что есть затратная часть на проживание, там, на питание, на дорогу домой. Поэтому такую заработную плату, смотрите, давайте будем говорить честно, за один год мы не выполним. Но если мы не начнем этот путь и не будем называть вещи своими именами, и не будем поднимать минималку, и, соответственно, не будем поднимать всю тарифную сетку, здесь в Украине никогда не будет той заработной платы, почати, из-за которой сказать. Наши люди уезжают за границу. Абсолютно. Поэтому говорил первый был гость у вас в студии о том, что он, будучи частным предпринимателем, теперь боится, что он получит такую нагрузку на себя и не сможет платить заработную плату, потому что он будет платить налоги. Во-первых, налоги со своей заработной платы платят люди, но люди и начнут зарабатывать больше. А во-вторых, все частные предприниматели или мелкий и средний бизнес работают на внутриукраинском рынке. Соответственно, люди, когда зарабатывают больше, они тратят больше. Соответственно, вырастет покупательская способность населения. У нас проблема в кризисе. Инфляция. Смотрите, которую у нас инфляция. Я могу парировать. Или если Национальный банк, давайте мы с вами будем разделять. Пане Володимире, мы боимся людям дать деньги в руки. Добре, зараз вам мы, как команда парламентариев, правительства, мы хотим людям дать деньги в руки. Я хочу и мечтаю, чтобы люди здесь зарабатывали минимум 500 евро. Так, а почему вы хотите дать деньги людям за счет бизнеса и предпринимателей? Не за счет бизнеса и предпринимателей. За счет роста экономики должна подниматься минимальная заработная плата. За счет роста экономики. Человек должен получать достойную заработную плату. Кто-то, министр финансов, я не считаю, что люди должны работать за гроши. Создайте условия, чтобы росла экономика. И чтобы предприятия могли сами поднимать абсолютно природным способом заработную плату. Я считаю, что нищенские условия труда, нищенская заработная плата, поднятия зарплаты должны быть экономическими. Попробую трохи розсудити нейтрально. Дійсно, мінімальну заробітну плату потрібно піднімати, я сам згідно. Але це має відображатися. Можна два слова? Два слова. От, я не вважаю, що люди їдуть тільки за заробітною платнею. Вони їдуть за чимось ще. За хорошим. Знаєте, це вам ще одна теза. Будь ласка, продовжуй. Люди їдуть за... Але це має відображати реальну економічну ситуацію в країні. Тобто, якщо в нас цей рік кризовий, в нас економіка впала, інфляція невелика, напевно, зарано піднімати мінімальну заробітну плату. Аж чи так треба сильно. Піднімати в наступному році від того рівня, який був до цього? Напевно, треба, тому що наступний рік прогнозують, що буде ріст 4% і інфляція більша. Чому наступний, напевно, треба. Але цей рік і так швидко, не знаючи, чи дійсно цей буде ріст, це занадто рано і це, скоріше, дійсно може призвести до того, що частково підприємці будуть переводити штат співробітників. Добре, панове, поговорили про підприємців. Давайте не забуватимемо про пенсіонерів. Людей, які не займаються бізнесом, не мають навіть роботи. То, власне, це пенсіонери. На що чекати пенсіонерам у новому бюджеті? Є якісь версії? Пане Макаре. Ну, моє мнение, що в отношении пенсіонерів і там ситуація з прожиточним мінімумом, вона абсолютно не, то есть реальний прожиточний мінімум і прожиточний мінімум, який закладається в бюджет, вони там різниця практично в половину. Вы знаете, вот очень жалко, что ушел министр, потому что мы как бы начали дискуссию вот с ним по нескольким вопросам. Когда министр говорит, что у нас снизится долговая нагрузка на 3%, как это может быть, если у нас 400 потрачено в этом году на долги?
а в следующем планируется 600. Если нам надо в следующем году отдать 400, а мы планируем занять 700, то она только увеличится. Я считаю, что, опять же, ситуация с заработной платой – это, опять же, такой очень важный тест для власти, для правительства, потому что подход к заработной плате абсолютно... Вот я согласен с Татьяной, заработная плата должна расти на основе роста экономики. Вы не закладываете абсолютно никакие факторы роста экономики, абсолютно нет стимулирования ключевых... А что такие факторы роста экономики? Что треба закладати? Ні, должна быть поддержка ключевых отраслей, бюджетообразующих отраслей. Если у нас остается поддержка агропромышленного комплекса на уровне 4 миллиардов, с учетом того, что мы... вроде бы как являемся аграрной страной. Ну вот у нас, тут, до речі, заступник міністра економіки, який якраз... У нас не добавляется в этом вопросе ничего. У нас нету фактически промышленной политики. У нас нету политики в части индустриализации. И это важные вещи, которые, опять же, не дают возможности говорить о том, что с чего будут подниматься пенсии, с чего будут подниматься виплати на дітей, тому що головна проблема на сьогоднішній день – це проблема демографічна. Будь ласка, пані Льона. Абсолютно ви правильне питання задали. Що таке ріст економіки? Що це таке? Так от Міністерство економіки має запропонувати якраз нам стратегічну програму. Причому має це зробити і в нормальній країні само по собі. І вони це мають зробити, тому що ми прийняли закон, знову ж таки, я буду до цього повертатися, 2 квітня, ви правильно сказали, ми всі проголосували і дали доручення Міністерству економіки. Це я цитую просто. За 2 місяці вже пройшло, ну, скоро буде півроку, да, і це не зроблено. А ми дали доручення за 2 місяці, з квітня, повністю напрацювати, які галузі нашої економіки, особливо в час коронакризи, дають найбільший ефект створення робочих місць, імпортозаміщення, коли українці будуть купляти українське виробництво товарів, а не іноземні, які до нас весь час заходять, які дають найбільший мультиплікаційний ефект. Ви думаєте, Міністерство економіки дало нам такий перелік? Ні. А друге, що Міністерство економіки мало зробити, і так само не зробило, воно мало дати в бюджет ті речі, які нам дадуть швидко можливість зростати економічно. Це може бути там великі інфраструктурні проекти, але дуже тоді конкретні. Це може бути, наприклад, проект локалізації виробництва або, знову ж таки, індустріальних парків. Але Міністерство економіки цього не робить. Давайте дамо слово якраз Тарасу Висоцькому, який як заступник міністра економіки є куратором АПК. Ви скільки вже на своїй посаді, пане Тарасе? Доброго вечора, я рік працюю. Рік, за цей час вже сформувалося якесь стратегічне бачення, про яке зараз казала колега? Фактично, якщо ми дивимося на аграрний сектор, він дійсно має великий потенціал. І де є ніші, які дозволяють рости? Перше, це є розвиток переробки. Тому що в нас багато виробляється сільськогосподарських культур, і дійсно є зростаюча частка імпорту продукції харчування. Тут є і імпортозаміщення, і розвиток експорту. Що зроблено і закладено, щоб підтримати якраз переробку. Переробка додана з вересня цього року в програми підтримки по кредитах. Це не 579, це окрема програма, яка говорить про те, що підприємства харчової промисловості, які беруть фінансування, беруть кредити, в тому числі кредити взяті цього року і по яких вони платили відсотки з січня цього року, можуть отримати компенсацію в розмірі 1,5 облікової ставки НБУ. То станом на сьогодні це 9%. Кінцева вартість кредиту стає 5%. Звісно, це ще не 2-3, але це вже близько до конкурентів інших країн. І як реагує ринок? Чи є вже черги з аграріїв? Фактично, ми очікуємо, що коштів буде недостатньо навіть. Тому що зараз... А скільки видано таких кредитів? Фактично, зараз, знову ж, в вересні подали на компенсацію на 200 мільйонів гривень на суму 6 мільярдів гривень. Ні, чекайте, знаєте, це січі з вересня, перший місяць. Для мене це новина. Чомусь про ці кредити ніхто не знає. Знову ж, по-перше, я говорю про місяць. Компенсується щомісяця. Тобто нам треба цю суму множити як мінімум на 12 в річному масштабі. Якщо ми вже говоримо про 70 мільярдів гривень для харчової промисловості, це є суттєво. Це, звісно, ще недостатньо, але це є суттєво. Другий фактор, який необхідний, це фактично наш ринок внутрішній обмежений. Ми це розуміємо і бачимо, яка демографічна ситуація. Це розвиток експорту, в тому числі продукції переробки. Тому що з експортом сировинної продукції проблем немає. Все, що ми вирощуємо, якщо ми говоримо про зернові олійні... Це ми розуміємо. Це всі, я думаю, знають. І тут якраз закладено, є зараз іде дискусія активна про відновлення і нормальне функціонування експортно-кредитного агентства з наголосом на аграрну продукцію і переробну продукцію.
Наша пропозиція від міністерства була профінансувати на 2 мільярди гривень експортно-кредитне агентство. Ми можемо мультиплікатор включати досить суттєвий. Я точно знаю, кому наступного року, ну, принаймні, якщо спиратися на проект цього бюджету, буде добре. Це офісові президента. Раніше називалася адміністрація президента. І от за останні 6 років її бюджет постійно зростав. Якщо 2014 року це було 300 мільйонів, то наступного року вона на 300 мільйонів зросте. І при цьому кожен президент, приходячи до влади, обіцяв скорочувати цей бюджет, скорочувати кількість працівників. Так, але і тепер давайте перейдемо. У нас якраз зараз на зв'язку радник президента України з економічних питань Олег Устенко. От на наступний рік, пане Олеже, заплановано в бюджеті 1 300 000 000 гривень на, власне кажучи, витрати Офісу Президента. От куди підуть ці гроші? До того, пока я перейду к рассказу по поводу этих денег, идущих на офис президента, я хотел бы все-таки заметить, что Украина точно не является чем-то исключительным сейчас вот в новейшей экономической истории. Все страны, которые выходят из кризиса, чувствуют себя плохо. У всех есть серьезные дефициты государственного бюджета. Дефицит, который предложен в Украине в 6% ВВП, это нормальный дефицит для посткризисной экономики. Это один. Второе, не стоит думать, что вдруг за счет государственного бюджета удастся решить все вопросы, связанные с украинской экономикой. На то и сохраняется дефицит государственного бюджета во всех странах, в том числе и в Украине, в посткризисные периоды времени, потому что экономика нуждается в стимулировании. В стимулировании за счет государства, и это нормальная практика. Второй канал, по которому активно стимулируется украинская экономика, которым вам уже был затронут, и который опять-таки не уникальный для Украины, используется практически всеми, это так называемые монетарные каналы стимулирования. Посмотрите на Национальный банк, посмотрите на ту истерию, которая была по поводу политического давления, которое якобы оказывался на Национальный банк Украины. Посмотрите на то, что он действительно является абсолютно независимым. Посмотрите, что впервые за новейшую экономическую историю Украины учетная ставка Национального банка находится на уровне 6%. Никогда такого не было. И это означает, что с определенным временным лагом возобновляется кредитование, в том числе и реального сектора экономики, что является сопутствующим фактором для роста экономики. И третий фактор, который более важный, или, если хотите, канал, который стимулирует экономику, это канал, который позволяет активизировать инвестиционную деятельность. И с этим плохо сейчас не только в Украине, а практически во всех странах. Потому что, когда вы находитесь в мировой экономике в период глобальной экономической кризиса, то деньги пытаются найти наиболее тихие для себя гавани. Они как улитки прячутся. Пане Олеже, це все зрозуміло. Але що я перебиваю? Чекайте. Це дуже класний популістський крок. Казати, сьогодні всім погано. Я скажу іншу популістську тезу. Але Україні було погано і до коронавірусу. Я никогда не использую вопросы, которые связаны, как вы говорите, популистски. Никогда. Забудьте это слово. Тоді давайте повернемось до мого питання. Ви обіцяли відповісти, куди піде 1 300 000 000 гривень? Конкретне питання. Все разговоры, которые касаются того, давайте добавим здесь и добавим там, если вы не обеспечиваете в бедной стране рост на уровне 5%, остаются ничем иным, как просто политическими разговорами, которые, как правило, активно используются на пиках политических циклов, и Украина не является исключением. А что касается этих дополнительных денег, которые выделены Министерством финансов Украины на офис президента, то это точно не инициатива, которая бы исходила либо от главы офиса президента, либо президента Слушайте, страны. Слушайте, то министерство, это что? Я сказал, само это выгодно. Запит формує сам офис президента. Кожна установа формує свій бюджетний запит, абсолютно чітко зараз було зазначено. Чи як? Чи це міністерство вирішило так трошки вислужитися? Давайте запропонуємо більше грошей. Чи як? Давайте я відповім.
Вопрос совершенно, ответ, вернее, совершенно банален. Это была инициатива самого Министерства финансов. Но на чем базировалась инициатива Министерства финансов? Не надо... Это для роста экономики. Это неправда. Нет, нет. Вы, если, это базировалась это инициатива Министерства финансов на том, что если вы посмотрите заработные платы, которые есть в офисе президента, я не оправдываю, я просто рассказываю экономическую логику, по которой они шли. Если вы посмотрите, есть такое понятие в экономике, оно называется opportunity cost, сколько ты можешь заработать здесь, в другом секторе, находясь в той же, например, стране или переехав из этой страны. Но если вы посмотрите заработную плату аналогичного специалиста, работающего в Верховной Раде, не применяется к врачам и к педагогам. Это неправда. Я вам это дальше объясню, если вы хотите слушать, а не перебивать меня, потому что мне сложно с вами говорить, потому что я говорю через... Просто вы не объясняете, а извините, я манипулирую. Я не манипулирую, манипулируете вы, а я этого не делаю. Когда я говорю, простите, когда я говорю по поводу заработных плат, я имею в виду, что средняя заработная плата у одного и того же специалиста, работающего в Верховной Раде, в секретариате кабинета министров или в офисе президента, она разная. И самая низкая в офисе президента. Следующая затрата, которая была заложена, это на ремонт борта номер один. Но, насколько я понимаю, эти затраты, которые были заложены в государственный бюджет, опять-таки, не по инициативе Офиса президента, не просто будут урезаны, а, скорее всего, их дополнительных затрат не будет. Я снял достаточно этот ваш вопрос? Ми принаймні почули, що крім заробітних плат, там ще заплановано ремонтувати літак. Дякую. Пане Олеже, ви не зникайте зі зв'язку, будь ласка, тому що, можливо, тут вас і підтримати хочуть, я бачу, і заперечити вам теж хочуть. Так, що спочатку? У вас ще є що додати? Ні. Прошу, пане Олександре, ну, може пізніше. Так. Значить, во-первых, я хотів би об'яснити. Общее увеличение относительно Офиса Президента 2021 год к 2020 запланированный 356 миллионов. Во-первых, это увеличение, дельта, о которой мы говорим. Во-вторых, Офис Президента, в том числе, как и другие статьи содержания Офиса Президента, относятся к аппарату государственного управления делами президента. Так вот, я вам хочу сделать такой коротенький доклад. Если вы возьмете затратную часть, а она отображается в приложении номер 3 к государственному бюджету, то по отношению к 2020 году, в 2021, появились такие статьи, как реконструкция, допустим, мистецького арсеналу, надбання українського народу і культурне, і спадщина, і в занедбаному стані її тримати не можна. Ці гроші теж. І ці деньги, смотрите, эти деньги заложены. Это деньги, которые президент тратит не на себя, не на свою охрану, не на свои передвижения. А исторический музей, это тоже сюда вынесено. Я извиняюсь. Дайте я продолжу дальше. Есть, объясню, потому что есть определенные объекты, которые относятся. Зрозуміло, вони на балансі. Управління справ президента. Есть определенные национальные. Зрозуміло. Давайте рухатись далі. Зрозуміло, що є. Так, будь ласка, не тільки зарплатний фонд. Есть национальные ландшафтные парки, которые тоже относятся. Вопрос в чем? Вопрос в чем? Не содержать и не смотреть за этим имуществом – это неправильно. Правильно ли, может быть, реализовать это имущество, либо передать на более профильного главного распорядителя? Это другой вопрос, в том числе, я думаю, который могут обсуждать в офисе. Уверен и готов подписаться под словами коллеги по эфиру, что Офис президента не подавал такой запрос. Объясню, почему такая позиция. Потому что, допустим, и РНБО, которое должно было бы подать в срок, да, свои бюджетные запыты, в том числе и текстовым статьям за уважение, не подало в срок. Поэтому це порушення, не все главные распорядители, дисципліни якоїсь фінансової. Що, а чому не подало? Мабуть, треба було подати. Як це не подали? Ну, не подала. Ну, колеги, я хочу нас всіх привітати. По-перше, завдяки суспільному тиску. Ми тільки що почули обіцянку ці невиправдано роздуті видатки зняти. А по-друге, я би хотіла панові Устенко порадити, перед тим, як застосовувати такі методології, порівнювати зарплати, наприклад, там, скільки коштує ринковий фахівець і скільки коштує такий же фахівець в Офісі Президента, застосуйте аналогічні методики до того, як живуть пенсіонери, наприклад, в сусідніх країнах і в Україні. Я пам'ятаю, перед виборами пан президент обіцяв, що в нас будуть європейські пенсії. А вчора він уже говорив, давайте послухаємо, вони колись будуть європейськими, але не зовсім зразу. Якщо ми дивимося в бюджет, то
Власне, пенсія зростає дуже-дуже мало. Я предлагаю не маніпулювати все-таки даними, а знаходитися в звичайній економічній логіці. І те, що я предлагаю вам в економічній логіці, я вам називаю так називаємо альтернативні затрати. Я не говорю плохо або хорошо. Це прийнята економічна логіка. Називається opportunity cost. І якщо ви візьмете найпростіший учебник, ви зможете прочитати більш глобально об цій теорії. Но я не могу не согласиться с вами о том, что вы совершенно правильно говорите по поводу пенсионеров. И пенсионеры в этой стране, равно как и многие другие категории населения, живут ненормально, живут в абсолютной бедности. И это проблема, которая накапливалась в Украине не в 2019 году и даже не в последние 2 или 3 или 4 года, а это проблема, которая накапливалась в стране на протяжении начала ее независимости. В противном случае мы бы с вами не имели ситуацию, в которой находимся сейчас, когда наш ВВП мог бы находиться сейчас на уровне порядка 400 миллиардов долларов, а не 150 миллиардов Пане долларов. Пане Олеже, мы вас почули, у нас лишається ще 10 хвилин до перерви. Наклонение. І я пропоную перейти до ще одного блоку, який категорії, також я думаю, хвилює що... багатьох наших так. глядачів. Це силовий блок. Абсолютно. Бюджет на наступний рік сміливо можна назвати бюджетом силовиків. От буквально кілька цифр. 100 мільярдів гривень на МВС. Майже на чверть збільшується фінансування СБУ. Майже удвічі збільшило бюджет Державного бюро розслідувань. Збільшено бюджет прокуратури. А от Міноборони, як ми вже говорили, отримує на 100 мільйонів гривень менше. Так, це не суттєво, якщо взяти... 123 мільйони гривень, тим не менше. От дійсно, ну, ми вже чули, що так, там закони якісь нові прийняли, і от, ну, не можна нічого зробити, окрім як не профінансувати силовиків. Тим не менше, от про що це говорить? Олексій, знаєш, у тебе є якісь думки? У мене була одна єдина версія, вона, звісно, абсолютно дика, але перше, що подумалося, що влада боїться власний нарід, чи що... Що вона, ну, тобто, посилює силовий блок. Охорону, оборону всередині країни. Не я розумію, що нам ворогу, потрібно боротися з корупцією і так що? Далі. Ну, можливо, так. Зараз запитаємо. Хто гостей, хоче прокоментувати? Тарасе, ви перші підняли, пане Миколу. Давайте я почну з хорошого, тому що у нас тільки критики. Наступного року в бюджеті виділяється 1 мільярд гривень на новий орган. Бюро економічної безпеки. Про цей орган поки що мало говорять, але наступного року це буде рік цього органу. Це орган, який буде виключно єдиний орган, який буде займатися злочинами в економіці і з фінансами. Бюджет тобто, і так далі. Тобто СБУ не буде цим займатися? Не буде займатися СБУ, не буде займатися МВС, не буде займатися ДБР, буде займатися виключно Бюро економічної безпеки. Але поки що цього закону немає. Добре, що передбачені кошти, значить сподіваємося, що є. Але тут запитання, і дивне запитання, а чому при тому, що з СБУ, МВС і ДБР забирають економічні злочини, для чого їм так сильно ще збільшують видатки? Я цього не можу зрозуміти. А, так, давайте, пан Микола вже у другому блоці говорив, от у нас тут ще один гість вже давно хоче сказати. Дуже коротко, я підтримую Тараса, що це дійсно добре, що цей орган появиться. Для звичайних громадян і малого бізнесу, що це означатиме, якщо це буде? Це означатиме, що тепер податкова міліція там, і так далі не будуть кошмарити бізнес, якщо ми це приймемо. Я впевнений, і Олександр, мій колега із «Слуги народу», і Альона Шкрум з «Батьківщини», і ми з «Голосу», ми підтримаємо цей закон, і він буде до кінця року прийнятий. Я в цьому впевнений. А тепер, що стосується вашого питання, про БЕП, про Бюро економічної безпеки. І це буде дуже хороший сигнал, це дійсно буде позитив. Багато фракцій доклали дуже багато зусиль, щоб це сталося. Тепер щодо фінансування силовиків. Я тут хочу звернути на одну цікаву річ увагу. Як має рухатись фінансування силовиків? Фінансування армії, напевно, має зростати. Фінансування поліції має падати не тому, що ми не хочемо їх фінансувати, а тому, що поліція має так працювати, щоб рівень злочинності падав, відповідно, і фінансування має падати. Наш міністр фінансів, він трохи, вибачте, маніпулює. Вони спеціально ці дві цифри зводять в одну цифру, щоб показати, що оці 5,6... Ви вже говорили так, про це. Це маніпуляція, це дивіться, дуже, у мене таке питання зроблено. Виникає. От в Україні щороку з'являються нові правоохоронні органи. Тобто, якщо з'являються нові органи, от пані Шкрум, з'являються нові органи, то старі десь якісь функції втрачають. Так? Тобто можна десь їм скоротити бюджет, ну з'явилися так, ж нові, перерозподілити.
А у нас чим більше органів, тим більше витрат на ці органи. СБУ плюс 23%. Ви абсолютно праві. Я от згадую минулий рік, коли у нас була обов'язок скоротити кількість державних службовців. Да? І так скорочували кількість державних службовців, скоротити обіцяли на 5%. Що збільшили на 1%, тому що створили стільки нових органів, що збільшили кількість на 1%. Тому, на жаль, в нашій країні якраз оця логічна система не працює. Але я мушу ще додати одну штуку, дуже таку неприємну. Да? От пан Устенко сказав, що середня заробітна плата в Офісі Президента нижча, ніж середня заробітна плата десь в інших державних структурах. У Верховній Раді. Я скажу просто, ну, відкрию велику таємницю, і там працюють державні службовці, і там працюють однакові фактично фахівці, да, і в міністерствах, і в районних державних адміністраціях, і вони по сітці отримують однакову заробітну плату на одному рівні. Тому я зроблю запит і спробую дізнатися, але, як на мене, це така дуже неприємна маніпуляція. Це означає, що Офіс Президента або не доплачує своїм людям, або не цінує своїх людей. Дякую. Я хочу сказати один дуже простий тезис, я думаю, ми закінчимо цей розговор. Дальше просто буде говорити нічим. Перед тем, как создать что-то новое, людей со старых органов нужно уволить. Так вот, при увольнении люди получают, ребят, компенсацию. На компенсацию при увольнении всех этих служащих со старых органов, может быть, их возьмут в БФР, а может быть, не возьмут. А может быть, придут новые люди, другие, более качественные. Нужно в районе 14 миллиардов гривен. Так вот, то, о чем мы с вами говорили, реформы требуют затрат. Эти затраты заложены сегодня в бюджет. Поэтому, если мы хотим новый орган, который будет обходиться дешевле, будет работать качественнее, бизнес, я поддерживаю всех своих коллег с разных партий и фракций, не будет испытывать такого давления, один раз на это надо потратиться. Мы не можем выкинуть людей мы на улице, которые будут сегодня правоохранительные органы в инши. Уже не существует 3 года податковой милиции, а на ней выделяют и выделяют и оформлены у людей дети, семьи, чему их у людей жизнь, и они получают дети, зарплаты. Семьи, люди официально находятся на работе. При увольненні будь-якого чоловіка, абсолютно, ми всі це знаємо. Ми точно знаємо, на що ми маємо право. Дивіться, і взагалі Україна цього року платитиме, цього і наступного, платитиме досить багато. Я би хотів торкнутися такої важливої теми, як борги, зовнішній борг України. У бюджеті, на наступному проєкті бюджету, перепрошую, закладено, наскільки я пам'ятаю, 270 мільярдів доларів, гривень, вибачте, виплати. Це загальний. Дефіцит загальний, не тільки зовнішній. Дефіцит загальний, добре. Дивіться, я би хотів пана Устенка запитати. Пане Олеже, ви на зв'язку з нами, так? Да, ще раз. Дякую, що залишилися. Що у нас зараз у стосунках з МВФ? Нам покривати треба дірку в бюджеті? І я так розумію, що МВФ – це головна заплатка для нашої дірки. Вибачайте за такі фрази. А що у нас з МВФ у стосунках? Миссия сейчас стала на паузу, насколько я понимаю. Просто на всякий случай хотел бы заметить, что МВФ более чем важный кредитор для Украины, потому что Международный валютный фонд для Украины всегда был, если хотите, своеобразным флагом, который дает возможность выходить на внешние рынки заимствования капитала и одалживать там деньги дешевле. К примеру, последние недели или последние месяцы пребывания прежней администрации в офисе на Банковой, Министерство финансов выходит на внешние рынки заимствования капитала и одалживала по 9,8% по так называемым европейским бондам Украины. Первое заимствование, которое было сделано уже при новой администрации, было по 4,75%, фактически в 2 раза дешевле. Поэтому Международный валютный фонд в принципе всегда важен. И всегда это вопрос в том числе и о доверии. Поэтому, когда мы говорим о дефиците следующего года, то это дефицит в районе почти 9 миллиардов долларов, или даже чуть выше, чем 9 миллиардов долларов. Это деньги, которые будут одалживать и на внешних, и на внутренних рынках, но не Международный валютный фонд является основным кредитором, а не важный кредитор, но точно не основной кредитор. Заимствования будут проходить и внутри страны, и за пределами страны. Но поэтому, конечно, важным является то, в какой стадии и на каком этапе мы находимся сейчас в наших взаимоотношениях с Международным валютным фондом. Пане Олеже, мы вас почули. Давайте еще почуем людей, які с нами на у нас на зв'язку ще є віртуальному режимі. Не лише ви. Це не претензія. Ми би хотіли з Романом провести голосування, правильно? Власне, давайте питання поставимо так. Давай. Про що ми вже сьогодні говорили? Період, в якому ми зараз всі разом перебуваємо. Це
кінець епохи бідності чи її початок? От, будь ласка, хто як вважає? Вважаєте ви цей бюджет, проєкт бюджету на 2021 рік, проєктом бюджету кінця епохи бідності? Так, це блакитний колір, колір надії. Якщо ви вважаєте, що це початок епохи бідності, піднесіть червоний, а прямокутник – це колір, самі знаєте чого, небезпеки і так далі. Якщо ви вважаєте, що бюджет 2021 – це буде кінець епохи бідності, блакитний колір. Бачимо, що голоси розділилися. Іншими словами, вважаєте, що буде краще, і ми з того виліземо? Ну, тут ми бачимо трошки палець замість кольору, червоний. Але палець, він досить два пальці вниз, це, я так розумію, ви не вірите. Я правий? Ви вважаєте, що це початок епохи бідності? Звичайно, так, це не репрезентативна вибірка, це не соціологія, але тим не менше, це думка ми бачимо, людей що голоси з усієї десь країни. Як ти вважаєш, що трудно озирнути весь екран? Будемо одразу рахувати, тим більше на цей екран, мабуть, навіть виводяться не всі, хто нас зараз бачить. Я думаю, бачить, наші глядачі побачили екран і мали нагоду самі підрахувати чи побачити, як розподіляються наші голоси. Ну, а зараз, на жаль, потрібно йти на рекламу. Ми повернемося в студію за 12 хвилин. Залишайтеся на каналі, буде цікаво. Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви потрапили у студію спеціального проєкту телеканалу «Інтер. Мир і війна». Я Олексій Фадієв і разом із моїм напарником Романом Бочкалою, ось він, і нашими гостями студії ми продовжуємо обговорювати бюджет 2021. Куди ми йдемо і на що будемо витрачати гроші, а головне, де ми їх візьмемо. І перед закінченням другого блоку нашої розмови ми провели невеличке онлайн-голосування, і ми не встигли тут в студії підрахувати голоси, але апаратна, тобто наша редактура, встигла це зробити, і результат такий. Понад половина наших сьогоднішніх учасників, які на зв'язку онлайн, висловилися за те, що бюджет 2021 не схожий на кінець епохи бідності. Що ж, давайте говорити далі, тим більше, що ми ще не встигли розглянути дуже важливу частину, яка формує наш бюджет України – це аграрний сектор. І я пропоную продовжити цю дискусію з Одещини. Цьогоріч всі в курсі, що південь України атакувала не лише коронавірусна інфекція, а й сильніша посуха за останні роки. Багато фермерів втратили майже 100% врожаю. Дійшло навіть до самогубств, люди втратили все. І зараз наша знімальна група знаходиться у Фурманівському районі Кілійського району Одеської області. І з нами на зв'язку пан Дмитро, це фермер. У нього працює майже 100 людей. Тобто ця людина, вона відповідає не лише за себе, а й за родини всіх тих людей, які стоять зараз з ним. Пане Дмитре, вітаю вас. Дякую, що доєдналися до цієї дискусії. Як ви зараз нас чуєте? Добрий вечір, нормально слышу. Скажіть, будь ласка, чи вдалося врятувати хоча б якусь частину врожаю? Я скажу откровенно, на юге Одеської області повністю практично всі культури погибли. Озимые погибли 100%, почти практически не было уборки, а была зачистка полей. Потом также и яровые культуры не уродили. Мы практически убрали частично кукурузу и получили урожай 390 килограмм с гектара. И вот буквально вчера закончили убирать 74 гектара подсолнечника и получили по 390 килограмм, это грязного. То есть практически в этом году полностью все культуры не дали урожая.
Чи вдасться вам розрахуватися з бойовиками, з тими людьми, які, власне, теж на щось очікують? В том-то и дело, что, конечно, в этом году очень большое горе получилось у нас. За нами стоят люди, за нами стоят пайщики. Вот в нашем хозяйстве работают от 80 до 100 человек в зависимости от сезона. И считайте, на сегодняшний день, в связи с тем, что мы ничего на поле не получили, то есть нам нечего продавать, мы не можем ничего закупать, мы не можем ничего ремонтировать, мы не можем ничего строить. У нас нет работы на таку, на других производственных участках, у нас нет работы Пане для Дмитре, стройбригады. Пане Дмитре, ми почули, що ви не отримали жодної компенсації. А скажіть, будь ласка, от конкретно, яка потрібна допомога? Бо ця допомога зараз потрібна не тільки вам, а й всім тим аграріям, які опинилися в скруті. Що саме зараз потрібно від держави? Ми не раз обращались к государственным органам, ко всем с просьбой как-нибудь решить с компенсацией потерь, которые мы получили. К нам в регион выезжал Тарас Высоцкий. Он обещал, по крайней мере, кругом в Фейсбуке было озвучено о компенсации от 4,5 до 5 тысяч гривен. Этой компенсации никто не дал и, я так понял, не собирается давать. Да, это с одного гектара. Но этой компенсации никто не дал, и, мне кажется, никто и не собирался давать. Тарас Высоцкий был в нашем регионе, Тарас Высоцкий, нагадаю, заступник министра экономики, відповідальний за АПК, він вас зараз чує, пане Дмитре. Тому, будь ласка, прокоментуйте. Дійсно, підтверджую, що цього року аномальна посуха на Бессарабії найгірша за останні 20 років. Коли ми в травні зустрічалися, дійсно, це було ще за результатами втрати озимих, ми проговорили, що є можливих два шляхи реалізації підтримки. Перший – це отримання поворотної фінансової допомоги з Державного резервного фонду. Але тоді спільно з колегами було зрозуміло, що поворотна – це означає необхідно вернути, згідно законодавства, в цей же рік. Оскільки сільське господарство має циклічність… А що це за допомога, яку потрібно повернути? Ми дивимося на те, що нам дозволяє законодавство реалізувати. І ми це прямо і відкрито проговорюємо. Ну, послухайте, коронавірус – це ж посуха така, це ж якісь, ну, мабуть, екстремальні речі, це форс-мажор. Це форс-мажор. Бізнесмен повертав потім свою. Невже не можна прийняти якусь постанову Кабміну, якийсь підзаконний акт, терміновий, який потрібен прямо зараз? Знову ж, на рівні Кабінету міністрів України можна було терміново прийняти лише поворотну фінансову допомогу. Ми це з колегами проговорили. Тобто дати на якийсь час. Так. Це було неприйнятно, тому що повернути фізично цього року неможливо. Цикл в аграрному секторі тільки один рік. І вирішили не давати? Ні. Чи як? Тоді, з точки зору, щоб видати безповоротну фінансову допомогу, необхідні відповідні зміни в законодавство. Вони були проговорені з аграрним комітетом. Ми їх ще в червні відразу. Фактично цей законопроект Верховна Рада фізично змогла підтримати в першому читанні два тижні тому, 32.95. Ми очікуємо, що його вдасться, сьогодні закінчилось прийняття правок. Тобто ви пообіцяли у травні щось, чого ще не було і було тільки два тижні тому. Ми тоді відверто проговорили. Ви передбачили майбутнє? Ні, ми тоді відверто проговорили. І в мене є тут відеозаписи, тут я можу правду сказати, що є два шляхи. Поворотна фінансова допомога з резервного фонду, яку можна на рішенням Кабміну через відповідну комісію, і розглянути можливість безповоротної. Давайте почуємо депутатів. Тут же в нас є депутати. Чи дійсно виносилось таке питання? Хочу вам заперечити. Это моя родная область. Я занимался очень детально этим вопросом. Я не знаю, чем вы руководствуетесь, но я прошу прощения, вы говорите неправду. Значит, процедура следующая. Ситуация в Одесской области чрезвычайная. Есть определенная процедура признания ситуации чрезвычайной. Одесская областная администрация, пусть и с запозданием, но сделала все необходимые вещи и подала документы в Кабмин с тем, чтобы признать эту ситуацию чрезвычайной. Кабмин имел возможность, все законодательные возможности из резервного фонда
выделить компенсацию, частичную компенсацию потерь фермерам, учитывая чрезвычайную ситуацию на тех территориях. Там засуха уже 2 года. Я знаком с этим фермером и со многими другими. У них сгорело просто абсолютно все. Это реальная угроза продовольственной безопасности на тех территориях. Потому что вы совершенно правильно спросили. С людьми надо рассчитаться по паям. Рассчитываться нечем. Для пенсионеров, которые живут на селе, и получают мизерную пенсию на уровне минимальной пенсии меньше 1800 гривен, для них это вопрос выживания, эти выплаты на паи. И то, что происходит, это действительно угроза голода. И там колоссальная проблема. Сейчас могу об этом говорить очень много. Люди приезжали в Киев, люди проделали огромную работу, люди готовили документы, им не дали ничего. Я прекрасно понимаю, я прошу прощения, я уже, наверное, не смогу с учетом окончания программы второй раз взять слово. Я хочу 2 слова сказать еще по... В целом, вот мы говорили о разных вещах в этом бюджете и о правительстве в целом. Буквально полминуты, я понимаю прекрасно. Добро. Значит, это бюджет продолжения полицейского государства при бедных людях. Это бюджет, который не дает развиваться абсолютно ни одной из отраслей нашей экономики. Это бюджет, который раздувает долги совершенно непомерно для нашей страны и загоняет страну в долговую яму. То, что вы сделали с этими фермерами, уважаемый господин заместитель министра, я с уважением отношусь к вам. Я не собираюсь там вешать на вас всех собак, наверное, не с вас одних началось. Но вы не сделали абсолютно ничего для того, чтобы помочь этим людям. У этих людей ситуация безвыходная. И когда президент приезжает в Одессу, ему задают этот вопрос. Он говорит, ну вы знаете, это бизнес, мы будем искать пути. Там есть четкий законодательный путь. Компенсировать людям частично эти потери. Там есть возможность дать людям возможность купить семенной материал. У них не за что даже купить семенной материал. Уже в сентябрь месяц им надо сеяться. Они 2 года находятся в этом состоянии. Это колоссальная проблема. Там живет 800 тысяч человек на тех территориях. Тарас Висоцький. Дякую. Давайте дамо можливість відповісти. Що господарюючим суб'єктам неможливо виділяти з резервного фонду. Українцям можливо, фізособам. Державним неможливо. Ми це проаналізували. В 2006 році була аналогічна ситуація, ми виділяли гроші. Піднімали, 2008 була виплата, 2012. Тобто, це все подивіться, саме важливе, кошти, гроші є. Питання не в тому, що не було грошей, допомогти ви цим людям. Нічого, ні повороти, просто ні не знайшли шлях, мало яким того, що можна гроші зробити. Є. Я точно знаю, що вони ще будуть. От зараз я короткий. Короткий комментарий Николаю, моему коллеге. Так, давайте короткий, а потом Николай, знаете ли вы, сколько денег на сегодняшний день находится в резервном фонде, который не задействован? А вот скажите, пожалуйста, я знаю, что потери там оценены от 6 до 7 миллиардов гривен. Я хочу тогда сказать, абсолютно правильно Николай говорит, я эту цифру слышал от 6 до 7 миллиардов. Этих денег нету в резервном фонде. Так дайте хотя бы миллиард, вы не дали ничего. Но не вы, я не правительство, я ваш коллега. Я говорю, а вы представляете власть. Мы с вами, как законодатели, можем подать изменения в госбюджет и наполнить резервный фонд. Я вас приглашаю, если на то есть такая инициатива, подать такие изменения. А этого фермера кто-то сможет запросить? Можно я вам отвечу? То есть вы должны правительству для начала с Николаем дать инструмент для того, чтобы у правительства были эти деньги. Сегодня правительство живет по бюджету, принятым нами с вами, Николай, в зале Верховного Совета. То, о чем мы с вами говорим. Если деньги не забюджетированы, мы с Николаем, допустим, с Володей, с другими коллегами, с Аленой, мы должны подать изменения, наполнить этот резервный фонд. С резервного фонда можно дать физлицам. Сколько сейчас нераспределенный остаток? Сколько сейчас нераспределенный остаток? Менее 2 миллиардов, Николай. То есть на сегодняшний день... Вполне миллиард они могут выделить своим решением. Смотрите, мы могли бы с вами тогда сетовать на то, чтобы они выделили физлицам, пайщикам, которыми не может рассчитаться ваш знакомый фермер. Пан Александр, вы меня вибачте, но у нас фермер хочет что-то сказать. А ну, выведите нам, пожалуйста. Зараз на зв'язку ще один аграрій. Чи ми ще на зв'язку з паном Дмитром? Будь ласка. Можна мені слово сказати? Поки будемо вважати, откуда, куди, як. Ви розумієте, якщо ми сьогодні не будемо сіяти, якщо ми сьогодні не посіємо,
то тогда дальше катастрофа будет только углубляться и только усиляться. Вы там перекидываетесь резерва в резерв. У нас там 4 миллиарда вы нам выделяете ежегодно, выделяете на сельское хозяйство. Где эти деньги? Кто использует эти деньги? Вы пока придумаете программы. Люди, мы не с пайщиками. Мы людей отправляем в центр занятости. Нам надо сеять. Если мы не посеем, вы сейчас с мая до сих пор только решали один вопрос. Сейчас вы будете еще 3 месяца решать другой. Когда нам сеять? После Нового года. Подумайте, это 800 тысяч минимум людей. Это куча стариков. Куча немощных Дмитро, людей. Дмитро, ми вам дякуємо, ми вас почули. Насправді, дуже така, знаєте, правдива емоційна реплика. Мені навіть, ну я не знаю, ну чим тут це, можна крити. Це просто людина на межі нервового зриву. Я говорив живою, у нього дійсно, у нього просто нас, все варяться. Така ситуація насправді не лише у пана Дмитра. Це не поодинока ситуація. Ми зараз на зв'язку. А в нас є, я точно знаю, Іван Слободяник, голова комітету асоціації фермерів та приватних землевласників України. Пане Іване, добрий вечір. А, будь ласка, коротко від вас, малюйте картину. Да, я є головою Всеукраїнського конгресу фермерів, то не трошки не інформація. Всеукраїнський конгрес. Да, дивіться, я нещодавно повернувся, власне кажучи, з півдня України, де, власне, з Дмитром Івановичем зустрічався. І те, що я побачив по іншим областям, ви знаєте, ситуація дійсно катастрофічна. І вони зараз дійсно на межі просто колапсу і розпачу. Я охарактеризував би це дуже все просто. Це все є результат, по суті, відсутності аграрної політики в державі. Ну, про що ми можемо говорити, якщо у нас відсутнє міністерство ключової галузі, і тут присутній Тарас Висоцький, який є заступником міністра, а це політична відповідальність, передусім, міністра і прем'єр-міністра, а тут намагаються Тарасом затикати ці питання, на які він, по суті, впливати не може. Це питання державного масштабу, а Тарас Висоцький не присутній на засіданнях Кабінету міністрів, галузь не представлена. І така ситуація подібна. І в Херсонській області, Іване, давайте чітко, південь, що саме треба зробити? От давайте без оцінок, а от дивіться, ваша думка професійна. Що зараз треба робити, щоб дуже врятувати просто, галузь? По-перше, передбачити фінансування з резервного фонду. Я не знаю, чи подавало Міністерство економіки подання. Треба врятувати вже станом на сьогодні цих фермерів. По-друге, потрібна масштабна програма зрошення. І по-третє, без масового страхування, за яким живе весь світ, нічого не відбудеться. А для цього потрібна компенсація страхового платежу, по якому живе вся Європа. Це набагато дешевше, ніж потім з відром бігати тушити пожар у лісі. Ми вас почули, Іване, дякуємо. Давайте тепер буквально, у нас лишається дуже мало часу. 20 секунд для кожного. Кожен по 20 секунд, будь ласка. Ваш погляд на бюджет 20, на проєкт бюджету. Дуже коротко, як сказав колега, дійсно реформи мають ціну, але потрібно правильно виставляти пріоритети і жити потрібно по засобах. Я надіюсь, що за ці 2 місяці, поки ми маємо час, щоб переглянути бюджет, ці 2 речі будуть виконані. Будь ласка, далі. Ну, міністр сказав, що це бюджет розвитку. Я можу сказати, що це розвиток схем на митниці, бо там дуже мало закладено надходжень від митниці. Зростання імпорту 10%, а зростання імпортного ПДВ лише 9%. Ну, очевидні речі, да? Дякую. Це бюджет зростання розвитку боргів наших, ну і, очевидно, розвитку силового блоку. Бюджет зростання силовиків. Почули вас. Будь дякую. Ласка. Я считаю, бюджет хорошей основой для того, чтобы мы с коллегами поработали. А как парламент умеет работать, я хочу анонсировать хоть чуть-чуть позитива в нашем эфире о том, что в ближайшие 2 недели бюджет Украины, я надеюсь и практически уверен, наполнится суммой в 10,3 миллиарда гривен. Мы с коллегами сумели зарегистрировать законопроект из разных партий и фракций и дать возможность решить многолетний спор между Укрнафтой и НАК «Нафтогазом», благодаря которому бюджет Украины получит 10,3 миллиарда гривен. Пане Тарасе. В даному бюджеті вже закладено розвиток зрошення, що є позитивним, що сьогодні озвучували якраз колеги з півдня. Далі рухаємось. Пане Тарасе. Ви знаєте, це сумбурний бюджет, тому що у нас немає програми уряду, вона не затверджена парламентом. І коли немає програми, кожен намагається щось робити, але в цілому виходить тих, хто сильніший, хто кричить сильніше, той і отримує гроші. Силовики,
якийсь офіс президента і так далі. Тобто не бюджет, не розвиток. Дякую, пані Альоно. Будь ласка. На жаль, у влади на сьогодні немає стратегії. Міністерства створювали, ліквідовували. Те, що ми зараз почули, це прямий наслідок ліквідації аграрного міністерства і його злиття з Міністерством економіки. Такий самий бюджет. Немає відповіді на питання, як будемо піднімати економіку. А це єдине питання, яке я хочу аграрна чути на сьогодні від уряду. Втратила свій голос на уряді. Так. Будь ласка. Дякую. Це бюджет для влади, а не для государства, не для людей, не для економіки. Ми не будемо його підтримувати. Опозиційна платформа «За життя» вважає, що повинна бути відставка правительства, тому що у правительства навіть немає розуміння, як міняти цю ситуацію к лучшому. Тільки в цьому варіанті після нового, з новим правительством можна вести діалог о тому, щоб бюджет мінявся по всім направленням. Обсуждати нічого, він плохой з усіх сторон. Дякую всім гостям нашої студії та дякую кожному, хто приєднався до нашої дискусії, наша онлайн-аудиторія. Ну і на цьому сьогоднішня наша розмова завершується. Вона була подекуди гострою, але, я сподіваюся, цікавою. Ми повернемося в цю студію рівно за тиждень. Це проект «Мир і війна». Я Олексій Фадєєв. І Роман Бочкала. Побачимось за тиждень. Тримайтеся. На все добре.